Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Незважаючи на назву нашого проєкту, повірте, богослужіння так і залишиться і для мене, і для всіх учасників цього проєкту таємницею. Тому що ця таємниця не розкривається нами аж, мабуть, до того моменту, коли не на відстані і не через тускле дзеркало, а обличчям до обличчя. Момент, коли ми зустрінемося із тим, хто і є головним звершувачем цієї таємниці. Тому що богослужіння звершуємо не ми. Це богослужіння ми звершуємо разом із Богом і в синергії з Ним. Але нам хотілося б розібратися в тих моментах, які ми можемо, принаймні, збагнути, які мають свої історичні причини і які мають своє нашарування у зв'язку з тією чи іншою традицією, тією чи іншою церкви. Сьогодні ми будемо говорити разом з вами про словесну літургію, про літургію слова. Будемо говорити про прокимне, про читання апостолу та Євангелія і те, що я більше всього люблю, про проповідь слова. Отже, сьогодні ми знову говоримо із нашим вже тепер уже дуже частим гостем, експертом, ієромонахом Митрофаном, викладачем Київської духовної академії та семінарії. Вітаю вас! Отже, в храмі іноді ми можемо побачити в руках чи то диякона, чи то священника достатньо коштовні фоліанти. Книги, які ми дбайливо оформлюємо, які, мабуть, придбаваються за немалі кошти. Чому ми так по-особливому ставимося до тих декількох книг, які деякі з них прибувають навіть на Святому Престолі? Чому ми їх читаємо в храмі? І яка передмова та післямова до цих текстів? Найбільш коштовним для нас є Слово Боже. Це Слово Боже, яке стало плоттю і перебувало з нами повне благодаті і істини. Це Слово є Ісус Христос. Звичайно, що Господь, коли жив на цьому світі, Він проповідував і навчав. І Христа дуже часто називають вчителем. Тому ми і навчаємося в Нього. Він і врятував нас, але також навчив нас, як слідувати Йому і йти тим шляхом, за яким Він йшов. Тому, звичайно, що для богослужіння дуже важливим є читання Святого Письма. І, власне, на богослужінні ми використовуємо апостол. Це послання святих апостолів, його учнів, які роз'яснили певні моменти, певні речі, які були незрозумілі першим християнам. І Євангеліє, яке лежить на престолі, це все, власне, те, що описує життя, дії і слова самого Господа нашого Ісуса Христа. Ми не просто читаємо, ми ж все-таки з трепетом підходимо до цього читання, так? Ми входимо з Євангелієм у вівтар, ми певною мірою, ми говорили вже про це, тобто, беручи його, як це бралося раніше, в особливому місці для зберігання таких книг, ми нібито заносимо його у вівтар, урочисто показуючи, що ось скоро та хвилина, протягом якої ми почуємо слова нашого Спасителя. Але перед тим, як читати апостол чи Євангелія, читець, чи діякон, дивлячись, як це відбувається служба, читає короткі тексти. Що це за тексти? Ці тексти, які виголошуються, називаються прокимни. Дослівно воно означає те, що передує, те, що йде попереду. Тобто це невеличкі уривки з псалмів, невеличкі вірші з псалмів, які передують читання Святого Письма. Коли ми говоримо про читання Євангелія або апостола за Божественною літургією, то ми повинні сказати те, що загалом ось цей текст Євангелія і апостола так само поділений на певні відрізки, на певні зачали, як ми їх називаємо, ті уривки, які читаються щодня. І вони поділені таким чином, щоб протягом року прочитати усе Євангеліє і увесь апостол. Тобто у нас на кожен день є свій відповідний уривок. І звичайно, що ми повинні якось осмислювати ці речі. І є такі псалми, невеличкі віршики, які нас певним чином підготовлюють до сприйняття того основного меседжу, як би ми сказали, того основного повідомлення, яке Господь нам написав як письмо, нібито листа до нас. Можемо сказати, що, наприклад, є Євангелія різного характеру, різнопланові. Є щоденні Євангелія, ми ще їх називаємо рядові, є Євангелія присвячені і певним святам. Наприклад, є недільні Євангелія. Є особливі Євангелія, присвячені Богородиці, де вказується на те, що вона годувала Христа і на те, що вона носила Його. І Господь говорить про те, що дійсно вона є блаженною, але ще блаженні більше ті, хто слухає Слово Боже і Його зберігають.
це ж також вказує і не лише на кожного християнина, а й на Богородицю, тому що вона, власне, складала усі слова в церкві своєму. І є Євангелія, присвячені кожним святим. І іноді за літургією, навіть не іноді, а дуже часто, ми можемо побачити таку ситуацію, коли читається кілька євангельських уривків. Тобто одне присвячене певному святу, яке ми сьогодні відзначаємо, а інше є рядовим, отим самим, щоб вичитати Євангеліє протягом року. Тобто рядове Євангеліє також є. Але прокімен нам необхідний для того, щоб підкреслити головну думку ось цього читання, яке нам церква пропонує на сьогодні. Святе письмо, яке читається під час богослужіння, під час літургії, це завжди такий корпус текстів в такому одному якби пакеті. Апостол і Євангеліє. І, звичайно, що обидва ці читання, хоча вони різняться між собою, вони беруться з різних книг, але, тим не менше, вони підкорені певній одній ідеї і одній темі. Зокрема, якщо ми беремо, наприклад, Різдво Христове. Читається уривок з послання до євреїв, де апостол Павло говорить «многочасно і многообразно Бог, говоривши древлі пророкам, в останні дні говорив нам в Сині». І вже ми говоримо далі, вже наступне читання в Євангелії, як це слово, з яким спілкувалися пророки у Старому Завіті, стало плоттю і перебувало вже з нами повне благодаті і істини. Навіть коли ми читаємо, можливо, інший уривок в інший день, наприклад, перед Великим постом, апостол Павло говорить, що якщо я їм м'ясо, я не повинен засуджувати того, хто не їсть. Або якщо я не їм, навпаки, не повинен засуджувати того, хто їсть. Тому що кожен ходить перед своїм Богом. Кожен відповідає за себе. І головне, що якщо я роблю, я все роблю у славу Божу. І далі, можливо, не в таких самих словах, але все ж таки тематика євангельського читання також пов'язана. Коли Господь говорить, коли ти постиш, то ти не повинен бути ліцеміром перед іншими людьми. Ти повинен умити своє лице, помастити главу своїм гілеєм і бути таким веселим. І робити ось цей пост і добрі справи не для того, щоб тебе похвалили, а для того, щоб Господь, який бачить те, що ти тайно робиш заради Нього, воздав тобі перед усіма людьми. Мало того, і бачите, я хотів би доповнити також вашу думку, церква закликає саме в ці хвилини по-особливому зосередитись, так? Ми говоримо слово «вонмім», тобто «будьмо уважні». Потім священник обов'язково осіняє людей хресним знаменем і говорить мир всім», говорячи такі слова, які ми можемо вкласти, мабуть, в уста самого Господа, нагадуючи, що зараз буде звучати проповідь миру. Так? І пізніше ще раз підкреслюємо важливість майбутніх слів словами «премудрість», так? Перед словом «прокимен». І важливо, що отже, те, що ви сказали, що є певна поступовість у підготовці парафіян, вірян, які зайшли до церкви, до сприйняття надважливих текстів. Спочатку йде текст із псалмів, так? «Прокимен», потім «апостол», а вже потім Євангеліє. І мені хотілося б запитати у вас, під час читання апостолу, чи священник, чи диякон, звершує кадіння, так? Або в деяких церквах це роблять на алілуарії. Як правильно, чому саме в цей час звершується кадіння, і що саме воно символізує? Коли ми підходимо до читання священних текстів, то ми оспівуємо Христа, який є явлений в цьому тексті. Іноді є такий вираз, цікавий досить, так? Ми говоримо, що ікона – це богослов'я у фарбах. А про Євангеліє можемо сказати, що це словесна ікона Христа. Є словесний портрет, який описує людину, і ми знаємо про цю людину. Можемо і впізнати її, коли ми потім зустрічаємо за її характером, за її навіть якимись рисами. І так само, коли ми читаємо Євангеліє, Святе Письмо, ми можемо також впізнати ту людину, ту особу, Бога-людину, з якою ми спілкуємося в молитві, Ісуса Христа. І коли ми підготовимося до читання Святого Письма, до його слухання, то у нас є і прокімен, як передмова, відповідно, і є також ось це кадіння, як символ вже присутності Слова Божого, самого Бога, як символ ось цього благовонія, цього слова, яке розповсюджується на всіх. Тому що Слово Боже, воно живе і дієве, як говорить Святе Письмо. Воно перетворює кожну людину. І ось цей фіміам, який
розповсюджується по храму, він також підкреслює ось цей момент важливості Святого Письма і його перетворювальної дії в житті християнина. Зазвичай, ви дійсно сказали, є сучасна практика, коли кадіння звершується під час читання апостола. Але кадіння раніше звершувалося саме під час алілуарія перед читанням Євангелія, для того, щоб, власне, Слово Боже, вже Слово Христове, передувало ось цим от благовонням фіміама, цим кадильним димом. Якщо говорити про прокимни і взагалі про ці передмови до апостола, яким є прокимен, далі передмовою до Євангелія є алілуарій, то вони всі мають однакову основу – це псалми. І коли ми подивимося, можливо, такий історичний розвиток читання Євангелія і апостола, то вони читалися між псалмами. Тобто традиція така була ранньої християнської літургії, богослужіння, що співалися псалми, і між псалмами вставляли ось ці апостол і Євангелія. Що таке апостол? Епістол – це послання, це лист. Можемо собі побачити, що це навіть має своїх адресатів. До римлян, до коринфян, до фесалонікійців і так далі, і так далі. Тобто це певні листи, які апостоли писали певній громаді. Там була якась проблема виникала, необхідні питання треба було якісь розглянути. І апостол писав цього листа. І далі, звичайно, що вони якогось дня отримували цього листа, збирали за богослужіння, співали ті самі псалми, які вони завжди співали, зачитували цього листа в голос, і там ще завершувалися ці листи, передавати вітання такому-то, такому-то, вас вітає церква в Коринфі від Єрусалиму і так далі. Тобто це був лист. Надалі ця традиція зберегла, більше того, що церква в всесвітньому такому масштабі, вона просто колекціонувала всі ці листи з інших церков для того, щоб зібрати їх в одну таку збірку, яку ми сьогодні маємо під назвою «Апостол». Це всі відомі послання, які належать тим учням Христовим. І от, власне, ось ця традиція, коли читання Святого Письма якось перебивалося співами псалмів, вона дійшла до наших днів. Але святитель Іоанн Златоуст, він запропонував не просто співати якісь псалми, а вибирати такі, як він виразився, найсильніші вірші, тобто найтакі найбільш промовисті вірші, які б стосувалися, власне, тієї теми, яка буде озвучуватися в цьому письмі, в Святому Письмі. І от, власне, ми це бачимо під час читання прокимнів на літургії перед апостолом. Наприклад, якщо ми святкуємо День пам'яті Пресвятої Богородиці, то це прокимін, він має, власне, називається назву «Пєсь Богородиці». «Велічу душа моя Господа, і возрадовуся дух мой о Бозі спасі моєм». Це завжди ознака Богородичного свята. Якщо ми читаємо зачало, присвячене апостолом, то можемо почути такі слова «Во всю землю ізиді віщання їх, і в кінці вселенне гваголи їх». Тобто воно вже підкреслює нам те, що місія апостолів була у проповіді Святого Письма. І, власне, це також виражено у цих псалмах. Коли зачитується ось цей вірш прокимна перед апостолом, то ми чуємо, що хор повторює цей самий вірш. І далі, якби ми входимо в зміст і найбільше якби в усвідомлення цього свята. З одного боку, ми прославлюємо Бога, дивен Бог ве святих своїх, Бог Ізраїлів, наприклад. Але з іншого боку, ми також говоримо, що Бог дивний у святих, тобто святі своїм життям проявили дивовижність Божу. І те, що їхня святість, їхня мужність під час мук, які вони претерпіли, є проявом Божого дива. Тобто таке значення і прославлення Бога, і в той же час розкриття певного змісту також тієї людини або того свята, яке ми з вами святкуємо. Але коли ми передуємо вже, підходимо до читання Євангелія, то ці вірші, вони не повторюються, а вже відповідь на ці вірші з псалмів є слова «Алілуя». Тобто ми вже прославляємо Бога, тому що зараз буде, власне, звучати Його Слово. І вже ці вірші, вони мають відповіддю ось ці слова «Алілуя» або «Слава тобі, Боже», «Слава Богу», які повторює хор або в ідеалі весь народ. Ще важливим моментом, можливо, перед читанням Святого Письма є молитва заради того, щоб Господь дав нам ось цю благодать розуміння того, що ми читаємо. Насправді і під час літургії читається ось ця молитва, коли відбувається діалог між священником і дияконом перед читанням Святого Письма. І коли ми вдома також підходимо до самостійного читання, необхідно також просити Бога, щоб Він не спослав свою благодать розуміння того, що ми будемо зараз приймати.
Отже, хотілося б трошки спровокувати вас на непрості, можливо, роздуми в нашому проєкті. Я людина, яка достатньо великий проміжок свого часу, особистого часу, приділяю місії, приділяю проповіді. І для мене завжди дуже дивним є момент читання Євангелія у царських вратах, коли воно читається не до людей, а читається у вівтар. З чим пов'язана ця традиція? Чому саме так відбувається на тих богослужіннях, де присутній діякон? Чому Євангеліє, яке, здавалось би, повинно бути і так завжди є на богослужінні, в якому бере участь лише священнослужитель, а не діякон, звертається не до людей, так як це було би логічно зрозуміти. От ми зараз дивимося на Амвон, як такий собі образ або корми корабля, або гори припіднятої, з якою проповідував Господь. Тож він точно не проповідував спиною до людей. Він точно проповідував обличчям. Звідки виникла ця практика? Чи вона має під собою якесь розумне підґрунтя, чи ні? Насправді, дуже цікаве питання, і мені здається, що воно має більше історичного характеру. Якщо ми з вами подивимося, як розвивалася літургія, то найбільш таким виразником отаких первісних форм богослужбового життя є архієрейське богослужіння. І, власне, під час архієрейської літургії можемо побачити, коли по центру храму стоїть кафедра, або ще її називають архієрейський амвон, і під час цієї літургії Євангеліє читається на цьому підвищенні посередині храму. Діякон оголошує його посередині храму до всіх людей. Тобто це Господь явлений у громаді, він стоїть нібито на горі, і нібито як нагорна проповідь оголошується до всіх людей. Пізніше в такому розвитку храмобудівництва можемо побачити, що цей амвон, який знаходився посередині храму, він просто так поступово приєднується до селії. Тобто селія – це була просто ось це підвищення біля вівтаря. Далі бачимо, що біля селії вже з'являється оцей амвон, цим виступ. Тобто це та кафедра посередині храму, приєднана до солії. Відповідно, диякон стояв лицем до вівтаря і читав це посередині храму. Зараз амвон вже є, власне, перед самими святими вратами. Відповідно, він читає в тому самому напрямку, але так, як це було колись так раніше. Хоча, звичайно, сьогодні є практика, коли вже священик сам читає, то є одна практика, те, що читає у вівтарі на престолі, а є така інша практика, коли він читає на аналої у царських вратах і вже обличчям до народу. І мені здається, що з такої місіонерської точки зору і навіть в такому практичному аспекті це більш виправдано. Люди краще можуть розчути той текст, який звернений до них. Тому що апостол Павел також нам говорить про те, що я знаю, в кого я увірував. Тобто нам треба знати, що ми чуємо, і знати те Слово Боже. У нас в академічному храмі існує така цікава практика, коли незалежно від того, хто звершує літургію, архієрей чи священик, Євангеліє завжди читає диякон ось тут, на середині храму, так, як це читається на архієрейському богослужінні, і всі люди відчувають себе у просторі і в присутності того Слова Божого, яке перебувало з нами, і відчувають його голос ось тут, посеред храму. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Знову ж таки, апостол Павло говорить, нам потрібно чути, власне, це Слово Боже. І мало того, навіть тримати його під руками. Ви знаєте, я ніколи не знаю, чи буду говорити проповідь. Ми підходимо зараз до цього моменту, поговоримо зараз трошки про тим, що йде за читанням Євангелія. Нікого не знаю. Тому що я не знаю, чи вразять мене сьогодні ті слова так, якби мали мене вражати щоразу. Але, можливо, Євангеліє незмінне, але я змінююсь. І, можливо, я цього дня можу бути не готовим бути вспушеним ґрунтом, на яке би благодатно падали слова Євангелія. І ось ти стоїш. І особливо, коли ти стоїш обличчям до людей, ти читаєш Євангеліє, і лише під час прочитання Євангелія, або коли я слухаю апостол у вівтарі, у мене виникають чіткі думки. Так, мені хочеться про це поговорити. І ось пізніше, коли я буду говорити проповідь до людей, мені важливо, щоб ці слова продовжували бути переді мною. Тому що вони мене надихають на проповідь. І саме вони є рушійним джерелом моєї проповіді. І в мене не вистачить всередині самого себе того наповнення, щоб тих 10-15 хвилин приділити Слову Божому і розкрити саме його, а не мої думки, які можуть бути далеко відстояти від Євангелія. Наскільки важливо, отче, ви
сприймаєте проповідь після Євангелія? Чи вона потрібна? Чи, можливо, людям зараз вже достатньо просто качати собі якісь відеоролики або читати тлумачення вдома? Чи важливо саме в той момент було служіння після Євангелія проповідувати? Недарма ця частина, коли читається Святе Письмо, називається літургією слова або ще літургією оглашених. Тобто це та літургія, під час якої і виголошується слово, і це слово пояснюється, тлумачиться. Ми можемо сказати, що ця традиція тлумачення Святого Письма, вона походить зі Старого Завіту, коли утворюються після Вавилонського полону окремі такі місця, зібрання, синагоги, які були саме направлені на те, на тлумачення закону Божого, на вивчення закону Божого і на тлумачення того, що воно означає. І, звичайно, що священик мав це перед очима, як ви говорите, так, це треба мати перед очима. І бачимо, як Христос також, коли він виходив на проповідь, нерідко він проповідав у синагозі і читав, власне, спочатку відривок з пророка Ісаї, наприклад, а далі вже тлумачив те, що було написано, і міг ще додавати певні речі. Для нас дуже важливо, власне, ось це тлумачення. І для нас важливо, коли ми почули щойно слова Христа Спасителя, почути тлумачення цих слів. По-перше, те, що ми читаємо Святе Письмо церковнослов'янською мовою, вона дещо незрозуміла, тому що відрізняється від тієї розмовної мови, якою ми користуємося у своєму вжитку. По-друге, треба розуміти контекст, в якому писалися ці слова. Мені дуже сподобалася думка одного публіциста православного, який сказав, що Святе Письмо – це конспект церкви. Господь, коли залишив своїх учнів, він залишив після себе Євхаристію, залишив таїнство тіла і крові Христових. Він залишив ту громаду, яку він навчив, як треба жити. Іноді нам здається, що Господь залишив після себе книжку. Насправді це не так. Він залишив після себе церкву. В цю громаду, яку можна увійти, до якої можна приєднатися. Книжка з'явилася набагато пізніше. Листи писалися набагато пізніше уже в церкві і для церкви. І ось ця книжка, яку ми бачимо під однією палітуркою, вона склалася десь у 4 столітті. До цього такої однієї книжки не було. Тобто Євангелій і апостол – це конспект церкви. І уявімо, наприклад, що я був на лекції, написав свій конспект зі слів лектора, і далі хтось у мене попросив взяти цей конспект. І говорить, о, так там взагалі нічого немає, там нічого не цікаво, я нічого не можу зрозуміти. Або він може своє уявлення скласти про те, що говорив лектор на цій лекції. І я йому, тому що я був присутній, можу сказати, що оце означає це, я там вживав такі-то скорочення, я там вживав таку-то логіку, дещо я не записав, тому що для мене це було зрозуміло. Відповідно, і для нас, коли ми живемо зараз у 21 столітті, а ці тексти писалися в перші столітті християнської церковної історії, нам треба розуміти контекст, нам треба розуміти ті вирази, які вживалися. Відповідно, ми не можемо просто послухати Святе Письмо і сказати «Слава тобі, Господи, слава тобі», продовжити далі чин літургії. Нам, людям, які живуть у 21 столітті, також важливо розуміти той контекст, в якому відбувалися певні події, розуміти навіть значення певних слів. Наприклад, церковно-слов'янська мова, вона має певні такі вирази, характерні для грецької мови, тому що вона була в певних моментах навіть калькована з грецької мови. Є такі вислови, наприклад, в Святому Письмі, коли ми читаємо, що «невіруєй спасється». І дуже цікаво, тоді всі задають питання, як це можна спастися без віри? Господь чітко говорить, що без віри будуть засуджені люди. А тут така річ, що без невіруєй спасється. А в грецькій мові це дуже просто. Частинка «не», вона зверталася до обох дієслів, якщо вони йшли поруч. Тобто значення зовсім інше. Невіруєй не спасється. Якщо немає людини, яка б тлумачила, відповідно, меседж, отой, який намагається донести до нас церква, він просто не дійде до людини. Тому, звичайно, що проповідь є дуже важливою, необхідною частиною богослужіння. І найкраще, щоб ця проповідь відбувалася одразу після читання Святого Письма, тому що є практика, коли проповідь виголошують уже під кінець літургії, коли вже люди або починають виходити з храму, починають вже деякі, можливо, розмовляти, вже, можливо, забули, про що йшла мова, але тут якраз, коли ще люди фокусуються на оцій історії, на цьому повідомленні, можна якраз його розтлумачити. Іноді можна таке почути звинувачення на адресу православних, мовляв, вони
цілують Євангеліє, але його не читають. Дійсно, для нас Євангеліє, воно оздоблено як ікона. І коли ми його виносимо для вірян на богослужіння, воно символізує для нас присутність Христа, вихід його на проповідь. І ми дійсно прикладаємося до цієї ікони, до цього Слова Божого, яке стало плоттю і перебувало з нами. Але все ж таки завдання – вчитися у свого вчителя і читати Слово Боже, воно залишається. І це завдання для нас є актуальним не лише під час богослужіння, але і святі отці рекомендують і навіть дають таку настанову, щоб християни читали Святе Письмо і вдома. Для цього нам не потрібно приділити невеличкий час, можливо, не цілу главу, можливо, лише невеличкий уривочок цієї глави, але так, щоб ми могли обмірковувати потім впродовж цілого дня ось ці слова, які ми почули, щоб вони задавали ритм і темп нашому життю, щоб вони задавали напрямок нашому життю в цей день. І мало того, обов'язково подивитися тлумачення, так, те, про що ми саме говорили. Так, дійсно, тому що багато речей, можливо, нам відкриються ще більше, коли ми почуємо тих людей, які з глибини століть доносять нам ту мудрість, яку ми, можливо, не відчуємо під цим нашаруванням оцих, знаєте, як говорять, археологічних оцих нашарувань. Кого б ви рекомендували читати із екзегетів Євангелія? Неперевершеним тлумачем Святого Письма є святитель Іоанн Златоуст. Але ми розуміємо, що його твори, вони дуже розлогі і дуже великі, тому є, як говорять, скорочений конспект святителя Іоанна Златоуста, це Блажений Феофілакт Болгарський. Але сьогодні ми можемо сказати, що є дуже багато людей, які тлумачили вже Святе Письмо, це і архієпіскоп Авєркій Таушев, і професор Лопухін, і так само наші сучасники, митрополит Антоній Бориспільський, ректор нашої академії Сильвестр Стоїчев Владика, вони також пишуть коментарі на Святе Письмо, проповіді, які тлумачать вже в доступному для нас аспекті ті уривки, які читаються за богослужінням і пов'язують з нашим сьогоденням. І наскільки було б легше тоді, дорогі брати і сестри, говорити із своїми парафіянами, розмірковувати над сторінками Євангелія, якби ти знав, що вони також готувалися до цього дня. Я часом жартую своїм парафіянам і кажу, ну ви ж однозначно прочитали вчора той уривок тексту, який я мав сьогодні читати, і точно проглянули, бодай, 2-3 тлумачення, і я тепер можу з вами вже говорити, як з людьми, які готові до сьогоднішнього богослужіння. Дай Боже, щоб так у нас і було насправді, а не лише з гумором. Мрію, яку ми можемо лише задати собі і бажати, щоб вона здійснилася. Так, мабуть, багато є місць за церковним богослужінням, в які можна було б виголосити проповідь. Я колись читав дослідження одного літургіста, який говорив, що навіть за сонячним бдінням є 6 місць, де можна спокійно говорити проповідь. Всюди, де є цитати з Святого Письма, Старого Заповіту, можна виголосити проповідь. Тим не менш, ми з вами зараз говоримо про сучасну практику, і я дякую вам, отче, що ви підтримали і озвучили цю тезу, наскільки важливо, щоб кожне слово було розтлумачене. Свого часу в аскетичних опитах святителя Ігнатія Кавказького я читав такі слова, що не дерзайте читати Святе Євангеліє без тлумачення, не дерзайте. Тобто, мабуть, все-таки це дерзновіння не для нас. Ми маємо самі долучатися до скрині аскетичних і святоотцівських тлумачень, ну і самі так само передавати їх людям. Щиро дякую вам, отче, за розмову. Тож, якщо вам було так само цікаво, як мені сьогодні, слухати нашого постійного експерта, єрмонаха Митрофана, я щиро надіюсь на те, що ви не лише подивитесь, а й поширите це відео на своїй сторінці та будете рекомендувати його своїм друзям. До зустрічі, зустрінемось через деякий час.